На початку березня 2013 року мені на мобільний зателефонував знайомий з містечка Ізюмщу на Харківщині. І, здається, навіть не вітаючись, на межі істерики почав благати знайти столичних телевізійників, які б негайно приїхали до них в Ізюм. «Бо нам тут скоро всім хана», – кричав я на слухавку. «Нас тут всіх потруять, у нас буде другий Чорнобиль». Коли ж, зрештою, мені таки вдалося трохи заспокоїти свого знайомого та попросити замінити емоції більш-менш змістовною інформацією, з'ясувалось, що мова йде про плани однієї з відомих іноземних енергетичних компаній розпочати роботу по пошуку та подальшому можливому видобутку на території Харківської області так званого сланцевого газу, або, якщо бути більш точним, про що я дізнався вже згодом, газу нетрадиційних джерел. Мої знання на той момент щодо предмету такої аж занадто великої стурбованості пана Олександра були, м'яко кажучи, наближені до нуля. Тож першим джерелом інформації, власне, і став ізюмський знайомий. Щоправда, на жаль, інформації однобокої. Такої ж, як і в повідомленнях вітчизняних медіа на той час. 27 лютого 2013 року відбулася сесія Ізюмської районної ради, яку пікутували противники видобутку сланцевого газу на ізюмському родовищі компанії «Shale». Учасники пікету, яких було більше 3 тисяч осіб, вимагали від депутатів районної ради введення мораторію на видобування сланцевого газу методом гідророзриву пластів. За повідомленнями ЗМІ, аналогічні протести проти видобутку сланцевого газу відбулись також в Краматорську, Донецьку, Горлівці, Святогорську, деяких селах Харківської та Донецької областей. Депутати Івано-Франківської облради не дали згоду на видобуток сланцевого газу на Прикарпатті. Вони висловили 130 зауважень до угоди з компанією «Шеврон» і попросили Кабмін врахувати їх. Близько 50 прихильників ВО «Свобода» провели під будівлею Львівської облдержадміністрації пікет проти політики президента Януковича. Учасники пікету закликали гаранта не дозволяти видобувати сланцевий газ на території Західної України. Втім, як кажуть, за початком діло становиться, тож, поринувши у безмежні віртуальні простори інтернету, я невдовзі повернувся у світ реальний з першою здобиччю, та ще й якою – повнометражним документальним фільмом «Газленд» американського режисера Джоша Фокса. А після перегляду цієї вже достатньо відомої на той момент стрічки, мій звичайний інтерес до чогось досі незнаного почав все більше перетворюватись на професійну зацікавленість. Хоча на початку ці мої перші джерела інформації не лишили по собі в моїй душі нічого, окрім почуття невпевненості, тривоги та глибокого розчарування сучасними технологіями видобутку енергоносіїв. Але ж не буває лиха без добра. Чергові мандри всесвітньою глобальною мережею знайомлять мене ще з однією роботою американських документалістів із дуже подібною назвою – «Трусленд». Або «Земля правди», перегляд якої, якщо і не повернув мені остаточно віру в людство та технічний прогрес, то принаймні змусив повернутись на шлях критичного осмислення будь-якої інформації. Отже, маючи в активі дві документальні стрічки колег по цеху з чи то цитаделі світового сланцевого лиха, чи то світоча передових енергетичних технологій, а в бекграунді переляканих донестями співвітчизників жахами про фрекінг з гідророзривом, нав'язаних тими ж підступними співвітчизниками Обами, ми, наслідуючи славнозвісного пана Христофора Колумба, теж вирішили відкрити для себе Північну Америку. Сланце. І от нарешті ми в США, серці світової демократії та колисці сланцевої революції, яка, як і будь-яка революція, змусила добряче понервувати як цілі уряди, так і ключових гравців енергетичного ринку. Наша перша зупинка в Вашингтоні, центрі політичного життя країни. І хоча видобуток сланцевого газу в окрузі Колумбія не відбувається, тут зазвичай можна зустріти людей, які не тільки в змозі підтримати розмову на цю тему, а й самі добре знають предмет розмови та приймають важливі рішення. And here it has led to over 200,000 jobs and billions of dollars in revenue. During a time when the rest of the United States had a recession, the natural gas in Pennsylvania provided actually a boom, a great deal of jobs for us. And now it's going to be about 20% of the natural gas in the United States. It is changing us from a nation where we were thinking of importing natural gas because we did not have enough, to now we will be able to export natural gas because we have plenty. Let me add one more thing about the environment. When you have to fight for your energy, and you have to use guns, and your people are killed in the process of this,
That's an environmental concern. It is very important that we follow facts and not just fears. It is important that we're guided by our heads and not just our emotions on this. Because after all, yes, there may be those who are paying some of those groups to protest from outside interests like Russia and Gazprom. But the fact is, for the citizens of Ukraine, isn't it a better environmental issue to be controlling your own resources than having to buy from someone else? Загальновідомо, що політики такого рангу, як конгресмен США пан Тімоті Мерфі, під час публічного спілкування та ще й на камеру, та ще й перед іноземцями, дуже відповідально ставляться до своїх висловлювань. Тож згадка про російський «Газпром» та необхідність захисту власних ресурсів зі зброєю в руках навряд чи були прикрою обмовкою. Повернемось ненадовго з привітного Вашингтону до України. Блакитне паливо може стати ключовою розгадкою, чому ж саме Слов'янськ став найгарячішою точкою на карті Донеччини. ТСН «Тиждень» має власну версію того, чому саме тут росіяни зосередили ударні сили своїх диверсантів. Справжні причини збройного конфлікту можуть кардинально відрізнятися від тих, які озвучує російська влада. Про таємниці Юзівського проєкту, які неохоче обговорюють і в самій Україні, і великі ресурси, що можуть змінити енергетичну мапу світу, наше дослідження і наша версія подій. Чому саме містечко Слов'янськ стало центром розповсюдження терористичних дій? Ні важливих підприємств, ні шахт, ні військових частин чи наукових інститутів. Словом, загадка. Але ми, здається, знайшли розгадку. Перед вами територія так званого Юзівського проєкту. Тут зосереджені поклади наймодернішого енергетичного ресурсу 21-го століття – природного газу щільних піщаників. Його теж називають сланцевим газом. Родовище гігантське, розташоване на території Донецької та Харківської областей. Загальна площа – майже 8 тисяч квадратних кілометрів. Та за дивним збігом співпадає з районом активних дій проросійських сил і російських диверсійних груп. Зверніть увагу, центр газоносного району – саме в Слов'янську та околиць. Сьогодні Росія вбиває відверто наших співгромадян на нашій землі. Втім, агресори не розцінюють це як землю, чиюсь батьківщину, а лише як ресурс для газового видобутку. Вбивства та метушня озброєних бандитів, активність самопроголошених губернаторів та мерів у східних областях просто дають можливість контролювати територію багатих надр. Нас намагалися вже неодноразово поставити, як то говорять, на коліна цим питанням, тобто повне зупинення транзиту та постачання. І в результаті цього якби підхід до того, що в холодну пору зими відбудуться, як їх хотіли назвати, холодні бунти. Це дезорганізує вертикаль влади і можна буде активізувати, в тому числі, військову агресію, безперешкодно взяти значну частину держави. Одним із аргументів було те, що там є потужні можливості для видобутку газу, ну, зрештою, і вугілля, і газу. Тобто це величезна ресурсна база, яку в Україні хотіли забрати, в тому числі. Ну і от, власне кажучи, реалізовано достатньо класичний сценарій в нестандартний спосіб, коли воєнне вторгнення, хоча воно відбулося в такому гібридному вигляді, воно призвело до різкого зростання ризиків для компаній-інвесторів, які збиралися вкласти в ці проекти не просто мільярди, а по суті десятки мільярдів доларів. Зрозуміло, що за існуючих воєнних ризиків ніхто цього робити не буде. Я вважаю, що ця війна, яка йде на Сході, і те, що сталося з Кримом, де вкрадений був цілий шельф, який був підготовлений до розробки, з моєї точки зору, одна з причин такої війни або аргументація для Росії – це захоплення родовищ. Тобто позбавлення України можливості бути енергонезалежним в повному обсязі з допомогою, можливо, іноземних компаній. Unfortunately, due to the situation in eastern Ukraine, due to the conflict, we had to call force majeure in July last year. We notified the government and our partner that we were unable to commence our operations because of the circumstances. Всі події, які розгорнулися між Україною і Росією, вони чомусь так сталося, що вони чомусь були сконцентровані довкола ресурсів вуглеводів. Значить, от якщо ми візьмемо сланцеву проблему, то
центр Юзівської ділянки, який повинен був досліджуватися компанією Shell, він співпав з Слов'янськом, співпадає він з Слов'янським, де і почалось в основному цей процес спротиву. Спочатку він був спротиву екологічного, значить, настроювання населення проти проєкту сланцевого газу, а після цього вже ми бачили, що почалось і воєнно-політичне протистояння. Звичайно, закони жанру дозволяють нам вільно переміщатись у просторі і часі, тож ми ще не раз скористаємось цією нагодою. Та перш ніж продовжити подорож Сполученими Штатами, повернемось на мить до розмови з конгресменом Тімоті Мерфі. Адже, здається, він точно знає, де ми зможемо знайти відповіді на наші запитання. First of all, in our state of Pennsylvania, we are blessed with a very rich abundance of natural gas in the shale. Called Marcellus Shale. We have about 84 trillion cubic feet of natural gas, which is roughly twice of what there is in Ukraine. Звучить справді вражаюче. В одному тільки американському штаті покладів того самого сланцевого газу вдвічі більше, ніж в цілій Україні. Отож, goodbye Вашингтон, як кажуть тут, і welcome to Harrisburg, столиці штату Пенсильванія. I don't think that there's any question that the gas industry here has been a tremendous economic benefit. Literally, the gas companies have invested billions of dollars here and without any incentive from our state government. It's hard to overstate it. Shale development really started here in Pennsylvania in around 2008. We're in the midst of a worldwide recession. That has cost us millions of jobs, has caused a lot of great concern about what the future of the economy in Pennsylvania and the United States was. And here comes this resource that we did not put in the ground, but which provides an opportunity to lower energy prices, make us a more competitive state, and provide literally tens of thousands of jobs for our residents. It's been extremely important. It's the linchpin right now of our economy in the Commonwealth coming out of this recession. There are over 100 new businesses in this community which weren't here 3 or 4 years ago. So it's provided jobs. It's provided the fallout, the ancillary businesses has just been tremendous. We have major companies here, like Halliburton and General Electric and companies like that, as well, though, as like the local businesses that people have started themselves and that relate to the gas industry and do business with the gas industry. So for this area, which used to be primarily manufacturing, heavy manufacturing, which is basically it's run its course, the gas industry has really replaced it, and it has been a tremendous benefit for this area. There are a number of folks who are very eager for shale gas development to occur because of the payments they receive. There is also a feeling among many that this is important for national security, as you might imagine. So they view it in some respects as a sense of like patriotism. We have learned in Pennsylvania a great deal from other states in the United States that have gone ahead of us. We have gone and we have talked to Texas and Oklahoma and Wyoming and Colorado.
other places where we can ask questions. How did you do this? What did you do wrong that we can learn from? And now we find ourselves in a position where people are coming and asking us. Would you like high-paying jobs for your people? Would you like cheap energy for your people? Would you like to be independent from foreign influence for your energy? If you say yes to all of those, then you want shale gas development in Ukraine. До речі, одним з найбільших вражень під час перебування в США, окрім надзвичайної подібності природних ландшафтів Пенсильванії до вітчизняних краєвидів, особливо Західної України, стала щира відкритість і готовність до спілкування з нашою знімальною групою абсолютно всіх співрозмовників – від конгресмена до звичайного робітника або фермера. На відміну від тих, з ким ми намагались поспілкуватись в Україні. І особливо це стосується чиновників вищої ланки – міністрів, депутатів, губернаторів. Втім, дехто з управлінців і народних обранців таки відважився на інтерв'ю з нами. Але спочатку коротко згадаємо історію питання в Україні. 10 травня 2012 року міністр екології та природних ресурсів України Едуард Ставицький повідомив, що переможцями конкурсу претендентів на розробки родовищ сланцевого газу в Україні стали американська «Шеврон» і нідерландсько-британська «Шел». 24 січня 2013 року у Давосі в присутності президента України Віктора Януковича та прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте підписано газову угоду між «Шел» та компанією «Натра-Юзівська» про розподіл продукції від видобутку сланцевого газу. Лютий 2013 року регіональний представник американської компанії «Шеврон» Пітер Кларк заявляє про можливість відмови від видобутку сланцевого газу через відсутність прогресу в підписанні угоди з Україною. Кабінет міністрів продовжив термін укладання угоди про розподіл продукції на Олеській площі з компанією «Шеврон» до 24 серпня 2013 року. Вересень 2013 року українська компанія «Натра-Юзівська» і «Шел» підписали операційну угоду, яка дозволяє розпочати роботу на Юзівському родовищі газу. 20 вересня та 3 жовтня 2013 року сесії Івано-Франківської та Львівської обласних рад підтримали проєкт угоди про розподіл вуглеводнів, який видобуватиметься в межах Олеського родовища між державою Україна, компанією «Шеврон» і товариством «Надра Олеське». Жовтень 2013 року компанія «Шел» підтвердила наявність запасів нетрадиційного газу за результатами розвідувального боріння на Харківщині. 5 листопада 2013 року підписана угода з компанією «Шеврон» про розподіл продукції з видобутку вуглеводнів на Олеській ділянці на території Львівської та Івано-Франківської областей. Листопад 2013 року компанія «Шел» почала роботи з гідророзриву пласта на першій пробуреній розвідувальній свердловині у селі Веселе Первомайського району на Харківщині. Червень 2014 року компанія «Шел» оголошує про припинення розвідки родовищ сланцевого газу на сході України у зв'язку з військовим конфліктом. У грудні 2014 року адміністрація президента України підтвердила наміри компанії «Шеврон» про вихід з проєкту видобутку вуглеводнів на Олеській площі. Березень 2015 року компанія «Шел» і «Укргазвидобування» припиняють договір про спільну діяльність по видобутку газу з ущільнених пісковиків. 2 липня 2015 року компанія «Шеврон Україна» оголосила про припинення своєї діяльності в Україні. Гадаю, сьогодні вже стало більш зрозумілим, що уряд колишнього президента України, розігруючи протягом останніх років сланцеву карту із залученням відомих транснаціональних компаній, опікувався інтересами енергобезпеки країни в кращому випадку – в останню чергу. Йшлося лише про особистий бубновий інтерес сім'ї Януковича з «Шелом» і «Шевроном» в якості козирних тузів при грі в газового підкидного з Росією. Втім, як бачимо, це не дуже допомогло. Адже в останню мить північний сусід України вирішив зіграти «World of Tanks». А от яку карту розігрують нинішній уряд та парламент країни, поки що важко сказати. Якщо б ви мені задали цей вопрос где-то полтора года, два года назад, я бы сказал, что действительно это вопрос имеет стратегическую актуальность, и сейчас задача номер один. Чи буде в Україні нетрадиційний газ? Боюся, що найближчий рік, два, три, скоріше буде підготовка до цієї роботи. Далі покаже геологія і далі покаже вправність нашого керівництва, в тому числі і Верховної Ради, де я працюю, у тому, чи зможемо ми створити партнерські відносини з компаніями, які наважаться інвестувати. Треба зробити все для того, щоб, коли цей момент наступить, Украина моментально создала те предпосылки для того, чтобы эти компании пришли
і інвестували сюди гроші. Між тим, експертне середовище, науковці, представники галузі вважають питання видобутку нетрадиційних видів газу в Україні надзвичайно пріоритетним. Это вообще вопрос государственной безопасности. То есть будет государство или не будет. Вот. И газ свой нам, к сожалению, или к счастью, так, он обязательно нужен. И здесь нужно просто заниматься. Приблизні запаси чи резерви, якщо англійської мови, нетрадиційного газу в Україні десь, за даними наших фахівців, складає 39 трильйонів метрів кубічних. Тобто нам на рік треба 39 мільярдів. Запаси складають 39 трильйонів, тисячу разів більше. Якщо взяти найбільш таку розкручену, пробачте за жаргон, Юзівську площу, показник по трьом сценаріям наступний. По песимістичному сценарію, то там до 10 мільярдів метрів кубічних в рік. Базовому сценарію порядка 15-20 мільярдів метрів кубічних в рік. І оптимістичному сценарію це 30-40 мільярдів метрів кубічних. Кожна громада, я вважаю, має право приймати рішення. І так є в Америці, так і в кожній країні, де є питання видобутку нетрадиційного газу. Чому? Тому що в Америці, яка є піонером в цій галузі, сталося те, що називається сланцевою революцією. Ми бачимо, що ця революція, вона вже давно перейшла в еволюцію, продовжується. І навіть на тлі падіння цін на нафту, видобуток нетрадиційного газу в Сполучених Штатах продовжує зростати. Так що це, напевно, найкраще спростування всіх тих міфів, які нам намагаються нав'язати. Тому просто потрібно більше відвертої розмови, відповідних семінарів, конференцій, поїздок на місце, щоб поглянути ті місцевості, де здійснюється видобуток. От, і побачити, що це все далеко не так, як розказують там автори Газленду чи інших пропагандистських постанов. Абсолютно слушна порада від поважного експерта. Тим більше, ми вже на місці, так би мовити, подій. В тому числі і тих, якими так налякав наших бідолашних співвітчизників автор Газленду, що став безперечним аргументом завзятих антисланцевих пропагандистів. Така собі біблія Джоша Фокса для свідків церкви правильного газу. Ми ще повернемось і до самого фільму, і до пропагандистів, а поки що продовжимо нашу подорож. Тим більше, час вже самим побачити, де, хто і як видобуває той самий сланцевий газ. Наша наступна зупинка – містечко Уільямспорт, що в штаті Пенсільванія. До речі, наприкінці позаминулого століття Уільямспорт був потужним центром деревообробної промисловості та вважався місцем, де проживала найбільша кількість мільйонерів на планеті. Втім, ще 10 років тому містечко перебувало на грані банкрутства за принципом all-inclusive – занепад промисловості, безробіття, відсутність перспектив для молоді. І лише з початком промислового видобутку сланцевого газу в регіоні ситуація кардинально змінилась. Сьогодні Уільямспорт знаходиться на 7-му місці за темпом розвитку подібних міст США. Лише за кілька останніх років тут відкрилось близько 300 нових підприємств. As far as it has brought great economic benefits, it's brought more wealth
to the county and to the community. As you look around, you're in downtown Williamsport, which is our county seat and the only city in our county. It has a population of about 30,000. Prior to the gas industry coming in 2008, there were many vacant storefronts and empty buildings in downtown Williamsport. As a matter of fact, some of them were just across the street from where we're sitting now. The buildings were empty, unoccupied, and unused. Now, those buildings have been rehabilitated. Since the shale gas started, we have brought in about 100 companies that deal directly or indirectly with natural gas and shale development. That has created thousands of jobs in our community. Our unemployment rate was in the double digits, 10, 11%. It's now down below 6%. And one of the things that was interesting, they were interested in that specifically. So there were many restaurants, so to speak, that gleaned a lot of good positive activity and business activity from that. A lot of small businesses that sold products that you and I use, clothing and all that. One that was most interesting was, and you may go down and talk to them, is Wilcox. They're a jeweler here locally. And jewelry in a slow economy is probably one of the first things that people don't buy. They designed a whole series of oil field related jewelry. In 2008, there was a Pennsylvania-based company called Universal Well Services who came to town in the spring and said, hey, there's something big underneath our feet and you guys better get ready. And our response was, well, we've heard this before, but you know, we were all ears. And sure enough, they discovered an hydraulic fracturing. In 2008, I think we handled probably, it was around just a little over 100 carloads of sand. We're now handling over 10,000. So the growth has been dramatic. We service over 4,000 rail cars a year. It's a decent sized yard. It's 32,000 truck equivalent. We've built a new $1 million+ road to connect the yard directly to the highway. That is something we never would have been able to do without the Marcellus shale gas. We have many, actually, the people that would come in from out of town, say different states, to come in to work in this industry are now attending our church. It affects everyone in the community and quite a ways out too also. It brought, and I know a couple of the small sandwich shops and restaurants have really benefited where it was tough to make a go. And I know there's a couple around the area that have benefited hugely by the impact of the people coming in. До речі, саме тут, на території округу Лайкомінг, знаходиться один з найбільших вищих учбових закладів США – Університет штату Пенсильванія, при якому діє потужний інформаційний та науково-дослідницький центр «Марселус», що займається усіма аспектами пошуку та видобутку нетрадиційного газу. І якщо ви ще чогось не знаєте про сланцевий газ, приїздіть в Пенсильванію та розшукайте керівника центру Марселус Томаса Мерфі. Принаймні, жодного нашого запитання він не лишив безґрунтовної відповіді. The Marcellus Center for Outreach and Research has really two purposes. The first is to make sure we do good research. And that starts by identifying what the gaps are in the research, what don't we know. And also working with colleagues at other universities in a variety of different places, not just in the United States and North America, but around the world, including some of our colleagues that we've been working with in Ukraine. So it's important that we have a dialogue in different places around the world with academics to again determine what the gaps are in the science and to localize the science to the different places, regions, communities. So at this point in time, now trillions of cubic feet of gas are being sourced from shale. That again, just a short time ago was not the case. Relative to Pennsylvania, 5 years ago, we were a net importer of natural gas within the state. And now we're a net exporter of gas, shipping gas as far away as Canada. And some of the western states and down into the mid-Atlantic and certainly to the major metropolitan markets. So it is a very large and growing difference from what we've seen in terms of energy production, energy sourcing, and likely energy utilization going forward.
Чесно сказати, компетентності, поінформованості та завзятості в розмовах на теми нетрадиційного газу у керівника центру Марселус вистачило б на добрий десяток послідовників Джоша Фокса. Втім, нагадавши пану Мерфі про те, що все ж таки краще один раз побачити, ніж 100 разів почути, ми попросили його дати нам можливість наочно ознайомитись з процесом видобутку сланцевого газу, що й було зроблено з надзвичайним ентузіазмом. Once we pick our site and our unit, we will come to area here with contractors. We will bid out a site to specific contractors that we have. Once the contractors are picked, we'll come here, we'll install our erosion control systems. That way we have no runoff or anything outside of our limited disturbance. And then we'll commence with our clearing, our grubbing, getting the grass and the roots out of our dirt system, and then actually start bringing our toe keys up and our pad up to elevation for the well pad. It will have basically what you're seeing now. We're almost to the grade of a pad. It's usually full. We try to make it 400 foot by 300 foot or 350 feet, and we'll have about 12 inches of rock or stone on it with berms around it just for, you know, secondary containment in case we have a spill. And after that, it will look basically like a road. We're in the middle of the drilling process. We just completed the fourth well on a four-well pad. And right now we're just circulating the whole plane. As we drill the lateral drill cuttings, which is the rock that we're drilling, it tends to lay on the low side of the hole. So we'll have to circulate here a while and circulate that rock out of the hole so that we can trip out of the hole. When I say trip out of the hole, that means we'll stand the pipe back out of the hole, we'll bring the bed out, lay it down, and then we'll run our production casing. And then we'll move the rig off and turn it over to the completions department. Per well, about 18 days from start to finish. And that's if everything goes smooth. And, you know, best well is going to be 15 days, a bad well is going to be 25. You know, if everything in the world goes wrong, we're looking at 25 days. But if everything just goes as planned, about 18. Once completions gets done and production gets done, they'll come back in and they'll reclaim a certain amount of the pad. In other words, they'll turn it back like it was before we started and just leave enough room for for what the production department needs to maintain the well. Мы смотрели несколько основных этапов. Это строительство площадок, это бурение газовых и нефтяных скважин. И сейчас то, что видите за мной, это идет процесс гидроразрыва, что относится к заканчиванию скважин. Сланцевый газ можно добывать очень безопасно, очень технически, четко, при некоторых условиях. Во-первых, должна быть законодательная база, которая очень жестко управляет добычей сланца и аспектами, связанными со строительством, с охраной природной среды и конкретно с инженерным дизайном скважины. То есть, если все делать правильно, то никакой опасности не возникает. Но для этого нужна соответствующая техническая база. Things that we do. We have what we call our 12 life-saving rules. Those rules cover a number of things, whether we're here on location or back in the office. We take those rules so seriously that if you choose to break those rules, then you no longer work for Shell. Those rules have become embedded in this community in a very interesting way. People who work for us, contracted companies, have to follow those rules. And it's amazing to me, just being in the community, how many people know about our life-saving rules. We also, everything that we do is guided by what we call our onshore operating principles. So we have five different things that focus on our well design and integrity of our wells, how we protect the water, the air, our footprint, trying to minimize our footprint, and then also how we engage with the community. And we are located in McIntyre Township. And behind us is a natural gas compressor station and processing facility. It takes the gas from the Marcellus Shale wells
and it helps to pull it out of the ground. And whenever it comes out of the ground, it gets compressed, processed by dehydration, which removes all the water out of the gas, and made into pipeline quality gas that is then transported to transmission pipelines downstream. Automation, we have remote monitoring 24/7, 365 days a year. The drilling rigs run on natural gas. Compressor stations such as the one behind us run on natural gas. That means that you'll have a cleaner exhaust. Shale gas has been a game changer. You know, very significant production when it comes to natural gas in this region. When you consider we have approximately 3,000 shallow wells. One of the pads that you saw today, one pad outstrips all the natural gas production of all 3,000 shallow wells. На жаль, єдине, чого ми так і не побачили під час перебування в США, це сам процес консервації свердловин після завершення експлуатаційного циклу та рекультивації дільниці або повернення її у первинний стан. Втім, нам вдалося зробити це вже в Україні під час проведення компанією Shell фінальної стадії робіт на пошуковій свердловині Біляївська 400 на Харківщині. І якби цинічно це не прозвучало, це поки що єдиний і останній на сьогодні факт спроби видобутку газу нетрадиційних покладів в Україні в рамках угоди про спільну діяльність між компаніями «Укргазвидобування» та «Shell» після майже чотирирічних танців з бубном держави, політиків різних мастей, псевдоактивістів та екологів із вправним бек-вокалом численних вітчизняних медіа. Тож, принаймні, лишається втішатись набутим досвідом, в тому числі і для місцевих громад. До того, как начали устраивать буровую площадку и завозить туда оборудование для бурения, мы сняли верхний плодородный слой грунта, мы снимали послойно гумус, потом менее плодородный и минерализованный слой. Скважина, которая была пробурена, она уже законсервирована. Сейчас ведется подготовка к тому, чтобы ее, собственно, рекультивировать, что называется. Срежется верхушка скважины, и будет готова площадка уже рекультивации, в том числе тот участок, на котором находилась скважина. На скважину будут установлены датчики для того, чтобы контролировать ее состояние, ну и, собственно говоря, знать, где эта скважина была пробурена, где она находится. Мы закачиваем цемент в скважину, ставим так званые цементные мосты. После того, как мы убедились, что все цементные мосты держат, нету никаких притоков, откуда бы там ни было, сверху колонная головка отрезается, это такая, скажем, система задвижек, которая держит эти все колонны. И ставится металлическая плита с названием скважины, там, периоды бурения, период ликвидации. И это все находится в 2 метрах под уровнем земли. Дальше что мы делаем? У нас остались на площадке отходы бурения. Отходы бурения находятся в гидроизолированных пятах, в амбарах. Каждый амбар изолирован 3 слоями специальной гидроизолирующей ткани. И сейчас мы начинаем вывозить шлам из амбара. Шлам мы вывозим, несмотря на то, что украинское законодательство разрешает захоранивать шлам прямо на площадке. Но, тем не менее, для того, чтобы люди жили спокойно в близлежащем селе, этот шлам мы вывозим и утилизируем на Дергачевском муниципальном полигоне твердых бытовых отходов. Теперь при рекультивации площадки мы возвращаем послойно в обратном порядке. Мы сначала снимаем плиты, которыми была выстелена буровая площадка, возвращаем минерализованный слой, возвращаем средний гумусный слой и возвращаем гумус на поверхность. То есть мы возвращаем собственную земли землю в таком же состоянии, в каком она и была. Ни состав почвы, ни радиологические характеристики за эти 3 года не изменились. Непосвященному человеку не будет даже понятно, что тут производилась какая-то деятельность. Все будет приведено в первозданный вид. Скважина полностью законсервирована, зацементирована. На скважину устанавливаются датчики, которые, собственно, свидетельствуют о том, где она находится, и передают данные о состоянии скважины в постоянном режиме. Shell applies the same values and the same principles wherever we operate.
our values, our principles around honesty, integrity, respect for people. And then the same standards are applied all around the world, and these technical standards are designed to protect the environment, water, air, habitat, as well as the people. Власне, в наявності подібних рекультивованих і повернутих в первісний стан земельних ділянок після видобутку вуглеводнів ми мали змогу пересвідчитись під час подорожі по території штатів Пенсільванія та Огайо, де ми провели кілька останніх днів. І все ж підступний хробак сумління продовжував час від часу дірявити мою свідомість згадками про палаючу воду з кранів, вмираючу худобу та інші численні екологічні лиха, що нібито переслідують бідолашних американців, яким, за свідченням Джоша Фокса, автора фільму «Гетленд», так не пощастило опинитись поруч з місцями видобутку сланцевого газу. Одразу скажу, побачити палаючу воду нам так і не довелось, хоча наші співрозмовники, яких я, чесно кажучи, просто замордував цими питаннями, окремі факти випадків горіння води не спростовували. Хоча й стверджували, що з видобутком сланцевого газу це взагалі не пов'язано. It's kind of funny, actually, a little story. My sister lives about 8 miles from me at the very most. She lives north. She had a young couple on her road build a house way before shale happened. It was around 2000. She called me up and she said, you know, the young couple, they built their house, they moved in, and they invited all the neighbors over so they could meet everybody, and they had a picnic. And she said, I never saw anything like this in my life. She said, the kid was in there, he was a young 20-year-old, and he was doing something by the sink, and he was lighting a cigarette, and the water caught on fire. And she said, did you ever hear of anything like that? I said, no, but I said, I don't think they should be fooling with it. Since then, we have found that this area is prone to gas migration, and there's shallow gas that gets into water, and in some areas that can be, you know, a situation. And I told my sister, because she lives so close to these people, to vent your water well, to let that gas leave your water well. So that particular scene in that movie, really resonates with a lot of people when they see a gentleman being able to light his kitchen faucet water on fire. In parts of northeastern Pennsylvania, several studies, both conducted by the industry and by academic researchers, show that approximately 80% of the wells, private water wells sampled, have some detectable level of methane in them, and in some instances to the point where it's actually at flammable levels. You can determine the origin of methane, whether it's biological methane called biogenic methane or thermogenic methane, which would be more deep geologic methane, by doing isotopic testing. And you can look at carbon and hydrogen isotopes and actually kind of figure out the fingerprint of the gas, which allows you to determine the source and is a tool that can be used to figure out if the gas that might be in somebody's water is related to drilling or is just a pre-existing naturally occurring condition. Є низка міст, в яких вода дійсно горить. Але проблема в тому, що в Америці, в Пенсільванії, в Огайо, в частності, існує около 40 тисяч скважин, які бурили 150 років назад. Тоді нефть взагалі вперше була відкрита в Северній Америці. І в ті времена ніякого контролю над тим, як скважини бурились, не осуществлялося. І тому міграція метана в пласти пищевой води происходит уже 150 лет. И это не связано со сланцевым газом, это связано с месторождениями, которые были открыты 100-150 лет до нас. И существуют действительно места, где газ проникает в пищевую слои воды, которые используются для питья. Но это не связано со сланцевым газом. There is a lot of misinformation out there. I think Gasland is pretty much the most prominent piece of misinformation out there. I know that folks, I believe you talked earlier about fear of lighting their taps on fire. That was a staged event for Gasland, and that was actually not even attributed to oil and gas development whatsoever. But it was a very powerful moment, and that has confused a lot of people. So I really encourage them to get proper information from regulators and so forth to really understand what it is and what it isn't.
But in the case of Dimmock, the town that was featured in Gasland, the water supplies were impacted by natural gas. Natural gas, methane, got into the drinking water, and in some instances actually could be set on fire. What the cause of that, though, was not from the shale gas itself, actually. In Pennsylvania, we have many conventional gas-producing formations. And while drilling down to the Marcellus Shale, they encountered some of these shallow gas-producing formations, and the gas actually went up the outside of the well and got into the drinking water. This was a problem that we had in the beginning of shale gas development because the operators did not understand the complexity of Pennsylvania's geology, but have since learned superior ways to cement their wells to prevent this problem from recurring. The question was, with Gasland, the what they call the recipe that goes down the hole, what it's going to create or would it create. The sad part about that was it was one person's personal agenda, one person's ambition to create an environment that was not accurate. Multiple conversations have raised that concern. If I had it, you'd know it. Звичайно, що в даному випадку, якщо це не був постановочний такий собі фокус, то зрозуміло, що якби не повинна була би в систему водопровідну потрапити газова субстанція. Тобто це швидше проблема водогінної системи. Але знову ж таки, треба брати до уваги, що це Пенсильванія. Там це явище не є якимось унікальним. Але просто його так подали, що це результат розробки саме сланцевого газу. Але спочатку все списали саме на газовидобувну компанію. Тому такі речі, вони часто використовуються антисланцевими пропагандистами, подаються маніпулятивно. В Соединенных Штатах набирает обороты кампания против добычи сланцевого газа. Так, большинство жителей штата Нью-Йорк поддержало местные власти, которые заявили о намерении прекратить разработку методом гидроразрыва пласта. Он предусматривает закачку в скважину различных химикатов. И, как показывают исследования, подобные технологии наносят непоправимый вред экологии и здоровью людей. Проникая в водоносные слои, отрава убивает питьевую воду. А если туда попадет освобожденный газ, из кранов потечет. Just like that. Lots of noise, lots of lights. Много шума, много огня, неприятных запахов и пыли. Ежедневный вред здоровью людей. Отравляют воду и воздух, а ведь у нас в округе много маленьких детей, много беременных. Теленок попил этой воды и умер. Everybody just turns their head. Все знают, что происходит, но они просто отвернулись. Не все отвернулись. Сколько в США бурят сланцы, столько же продолжаются и протесты. Зеленые, правозащитники и просто жители районов, отравленных фрекингом. Кое-где скважины подобрались уже вплотную к жилью. На помощь приходит тяжелая артиллерия в лице знаменитостей. Против гидроразрыва выступали вдова Джона Леннона Йоко Оно и экс-битл Пол Маккартни, актрисы Ума Турман и Сьюзан Сарандон. Нужно иметь смелость посмотреть правде в глаза и принять непростое решение. Эти слова были адресованы губернатору Куомо. Теперь, когда решение принципиально принято, экологи празднуют локальную победу и рассчитывают, что она станет глобальной. Влиятельная американская экологическая организация Sierra Club считает, что Нью-Йорк послужит примером для тех штатов, где власти под давлением бизнеса не решаются запретить сланцевую добычу. А Куомо стал в своем штате чуть ли не национальным героем. Не каждый день люди выходят на улицы, скандируя «Спасибо, губернатор». Сюжет головного російського телеканалу, що вийшов наприкінці грудня 2014 року в інформаційній програмі з розповіддю про події дворічної давнини, лише в черговий раз нагадав, де створюються головні шлягери антисланцевої пропаганди. А коли вже є розкручений шлягер, то й в Україні знайдуться свої виконавці. Особливо, коли його продюсує власний кум. Хто ж куму відмовить? Хорошо звісно, що там, де добувається сланцевий газ, у граждан не всегда, но очень часто из кранов вместо воды идет черная жижа. И эта добыча таким образом требует огромных территорий. Это же все с помощью взрыва происходит.
от взрыва до взрыва, от взрыва до взрыва, дальше, дальше. Огромные территории таким образом выводятся из хозяйственного оборота и приводятся в ужасное состояние. Путем гидроразрыва и добычи сланцевого газа загрязняется большое количество территории, ландшафта, фактически уничтожается возможность использования в будущем огромных территорий как для жизни отдыха, так и для выращивания тех или иных сельскохозяйственных культур. Посмотрите, пожалуйста, в Ютубе фильм. Одним словом называется ГЭС, G-A-S, и L большой, ГЭЗ-ЛЕНД. Его даже подавали на Оскара. Сейчас Пол Маккартни, жена Джона Леннона, Йоко Оно, Ума Турман, масса людей искусства стала против добычі сланцевого газу. Зверніть увагу, хто є основними голосами контрпропаганди. Актори, політики, режисери, виконавці. Тобто ті, хто не має жодного стосунку до технічних спеціальностей. Такі от люди, вони надзвичайно небезпечні, тому що вони починають грати на емоціях. Вони починають приходити в містечко, де люди особливо там не заглиблюються в наукові питання, і починають нагнітати от емоції про, знову ж таки, про Чорнобиль, про забруднену воду, про забруднене повітря, про величезні страшні катастрофи, які тут можуть очікувати. І учитывая подогрев нашего народа приезжими агитаторами, да, которые уже потом стало понятно, почему и зачем они это делали. Конечно, иногда было жарко. Можна однозначно стверджувати, що була цілеспрямована інформаційна кампанія, організована монопольним постачальником газу в Україні, тобто це Росія, Газпром. Вони багато в чому стояли за лаштунками цих схем. Ми пам'ятаємо, наприклад, 2013 рік, коли там початок 2014 року, коли, наприклад, російське міністерство екології присилало там письмовий протест, по суті, нашому міністерству екології з приводу того, що мешканці Білгородщини, Ростовської області відчувають там якийсь дискомфорт, оскільки в Україні починається розробка сланцевого газу. Із-за того, що відбувається в Україні, це постійна політизація, постійне якесь нерозуміння і самої технології, і важливості саме таких підходів. У нас виходить величезна кількість таких непорозумінь і навіть шкідливих рухів і маніпуляцій людьми, які не знають багато про це. І мало було зроблено для популяризації або роз'яснення цього процесу. І сланцевий газ зовсім не така велика, не саме страшне, що в нас є. Я ще раз стверджую, тут дуже багато політичних мотивів і питання неінформованості, або інформованості не з того боку. Тобто невелика агресивна меншість, маючи певне фінансування і цього, пробувала нав'язати свою думку всій іншій. У вересні 2015 року голова регуляторної служби з видобутку нафти і газу північноамериканського штату Техас Девід Портер звернувся до держсекретаря США Джона Керрі з вимогою рішучих дій проти підривної діяльності російського монополіста «Газпром», спрямованої проти газовидобувної промисловості країни. Портер наголошує, що саме «Газпром» займається підкупом екологічних організацій, спонукаючи їх до проведення активної антисланцевої пропаганди та дезінформації суспільства, а також звинувачує компанію у фінансуванні документального фільму Джоша Фокса «Газленд», побудованого, за словами Портера, на брехні. Також на початку 2015 року впливове американське видання Washington Times оприлюднило інформацію, згідно якої десятки мільйонів доларів, що мають російське походження, надійшли на рахунки відомих лобістських екологічних організацій в США, в тому числі і Sierra Club. Скажу відверто, ще напередодні поїздки до Сполучених Штатів я в розмовах з нашим американським продюсером особливо наполягав на зустрічі з кимось із представників серйозних екологічних організацій, бажано загальнонаціонального рівня. Тому, дізнавшись, що ми розмовлятимемо з керівником саме Sierra Club, я був готовий до достатньо жорсткої та аргументованої дискусії. Втім, окрім констатації вже відомого переліку звинувачень на адресу представників газовидобувної галузі, інших, більш переконливих аргументів ми так і не почули.
There are multiple physician, nurses groups, engineers that are all now beginning to speak out about the impacts that they see on a daily basis for those who live in the shale fields. So the health science, the public health science piece of this is increasing. A lot of the data around water quality and air quality is being generated by our state agencies. In places like Colorado, in Utah, and in Texas, those state agencies have released their data as well on air quality impacts. The USGS has confirmed the causal link between underground injection of fracking waste and earthquakes that have been experienced in Ohio, Oklahoma, Arkansas, West Virginia. And so we know that there is a seismicity risk for those areas that are trying to dispose of wastewater. The EPA in and of itself is conducting a number of studies both on drinking water impacts of fracking to radioactive materials. So I think that there is lots of valid data out there that show the direct link between fracking and public health and environmental impacts. І, звичайно ж, перебуваючи на території Пенсільванії, ми не могли не поцікавитись позицією представника Sierra Club щодо видобутку сланцевого газу саме в цьому регіоні. We see more and more data coming out on a regular basis. Pennsylvania was sort of a guinea pig. We saw shale gas extraction happening in the Barnett Shale of Texas and the Eagle Ford Shale. But it really wasn't until Pennsylvania that they really, improved the process and was doing extraction in a very dense way. Eagle Ford Shale and the Barnett Shale, those regions have significant air pollution, and we're starting to see the public health impacts from that air pollution. Here in Pennsylvania, because we are a water-rich state, we are beginning to see far more water impacts. А між тим, як я вже згадував, природа Пенсільванії надзвичайно подібна до українських ландшафтів, особливо західних регіонів. Штат має значну кількість річок, озер, лісових та гірських масивів. Також на території Пенсільванії розташовано кілька національних парків та зон відпочинку, що вважаються одними з визначних природних пам'яток США. А ще майже половина території штату розташована в басейні ріки Саскоїхана, одного з найбільших водних ресурсів регіону. Тож, чемно зробивши ручкою потужному, але малоекологічному джипові з керівником Sierra Club за кермом, ми вирішили самостійно оцінити природоохоронний стан навколишнього заповідного середовища. It's a very common concern out there in the public that the drilling and fracturing process could in fact render groundwater or surface water undrinkable. And there are certainly some risk during certain parts of the procedure that could in fact have some water quality issues related. But the actual fracturing process using several million liters of water with the chemical additions is probably not where the greatest risk lies. If you're injecting those fluids 2,000 to 3,000 meters below the ground surface at the appropriate pressures, those fluids are going to reside in the shale itself. The fractures may grow out 100, perhaps as much as 200 meters, but that still gives 2,000 or more meters, depending on the depth of the shale, a thickness of rock that's relatively impermeable below the groundwater zone, the aquifers. And it's virtually impossible for the fractures to grow up and allow fluids to get into the shale. But one of the key parts of the process is to make sure that the well is drilled properly. Based on the data that we've collected and analyzed, compared to all of the water use, water withdrawals in this part of the world, energy development typically is about 0.1%
is related to about 0.1% of all withdrawals. And so again, the percent volume of flow that's withdrawn for shale energy development here on this particular creek, and on average in on a regional basis, is generally much less than 1% of the overall flow of the stream, and a very small percentage of all of the withdrawals for a variety of uses, whether it's water supply, for power generation, or industrial uses, or agriculture, for instance, which all have much larger water uses and associated withdrawals. Втім, наша наступна зустріч і подальша подорож лісовими угіддями компанії співробітників Департаменту охорони навколишнього середовища та природних копалин Пенсильванії стали для знімальної групи неабияким сюрпризом. Адже результати спільної роботи природоохоронців і промисловиків в окремо взятому лісі без катастрофічних наслідків для останнього викликали в нас, м'яко кажучи, подив. А побачене є, мабуть, вагомим аргументом для дискусій з послідовниками Джоша Фокса. The state forest was established for the to preserve long-term forest products from the forest. It also was developed for protection of watersheds and water, and also for healthful recreation for the citizens of the Commonwealth. So one of the things we do in conjunction with that is we have a shale gas program. Natural gas development on state forests has occurred since 1947, so we have a long history of working in the forest. The scale in which we work in the shale gas program is probably 10 times the size of what we did when we worked in shallow gas. We also try to incorporate a lot of wildlife considerations. We deal with deer, bear, turkeys, a variety of wildlife, neotropical birds. There's a lot of neotropical birds that nest and migrate through this particular area. We also try to make sure that we look at the impacts of shale gas upon their habitats. When the deep gas or the shale gas came to Pennsylvania, and this was probably in about 2008 or so, we didn't have guidance for managing these larger well pads or this type of infrastructure. And so at that time, we did a lot of research into what was going on in other states with these deep well gas plays, updating them as we learn, because we've learned about these impoundments, we've learned how to better build roads or better replant things. Within this natural resource world, we've been adapting along with the gas operators as they've been improving their management and our management. But so many of the requirements that we ask of the operators is to maintain either the wildlife or plant habitat that are already here. And if they are actually encroaching on those habitats, then we ask that they enhance them in certain areas. And actually, so we work with them in many different areas to improve or maintain or mitigate for certain species or wildlife habitat. People have to accept and realize that change is going to occur. The forest that is here now prior to shale development is different than the forest that was here 100 years ago when there was no forest. So the development that takes place now in trying to co-locate facilities along roads, trying to keep the development and the traffic in specific areas, and trying also to get the industry to understand that they have an interest in the local areas, and that the local citizens of the Commonwealth or the communities have a significant impact and interest in the company, and the company has an interest in those local individuals. When it came to Pennsylvania, there were many people that were scared just the same here. One of the biggest questions that Pennsylvania had was about water, and I think many people are still worried about water, is trying to figure out how best to take the gas infrastructure and manage it as best we can. And I think we've been able to have shale gas and do it in a way that it can be done appropriately. The open process that we've tried to lead has been beneficial for us,
And that's the one thing that I could probably encourage for Ukraine is that as much as the process can be open and public, that may be beneficial for folks to see what's going on and to come out. До речі, ще один цікавий аспект з арсеналу затятих антисланцевих пропагандистів. Бідолашним українцям достатньо агресивно весь час нав'язується думка про те, що сланцевий газ якийсь інший та надзвичайно небезпечний. А для досягнення ще більшого ефекту трагічним голосом у супроводі тривожної музики та апокаліптичних картинок нагадують вже й так остаточно залякані громаді про Чорнобильську катастрофу. Хоча, наскільки я пам'ятаю, видобуток газу нетрадиційних джерел та атомна енергетика аж ніяк не пов'язані між собою. Це просто міф, який базується на елементарному незнанні того, що газ природний, незалежно від того, з традиційних джерел чи нетрадиційних, це один і той же газ – метан. З простою формулою – це H4. Газ без кольору, запаху, які абсолютно не є отруйними. Хочу сказати, що нема такого поняття сланцевий газ. Є просто природний газ, а сланцевий його просто так назвали, ну, більше навіть не фахівці, а, напевно, журналісти, для того, щоб якось так його відокремити від всього процесу. Це є звичайний абсолютно газ. Він має трошки, чуть-чуть невеличку відмінність в хімічному складі, тому що він більш сухий, допустим, чим традиційні гази, що добуваються в традиційних родовищ. І тут сланцями треба говорити не про нетрадиційний газ, а треба говорити про нетрадиційні умови нагромадження цього газу. Відносно газу, який називають сланцевим, ну, ви знаєте, це така назва, вона може трошки не відповідає дійсності, тому що це такий же газ, як і весь інший газ, який ми користуємося в побуті. Це газ метан, який абсолютно не відрізняється від того газу, який ми знаємо вже багато-багато років. Проведені аналізи – це той самий газ, абсолютно той самий газ, абсолютно з таким самим складом. Єдине, що він знаходиться зібнозерності, непрониклих породах, і для його добутку потрібно гідророзрив. Так що, ну, це профанація, повірте, як спеціалісту, це абсолютно той самий газ. Газ, він є газ, тобто це метан, там, пропан, бутан і так далі, всі різні тільки способи його добичі. Якщо звичайна добича предполагає буріння скважини, освоєння і експлуатацію, що менш затратно, то так называемый сланцевый газ, он залегает в более плотных, скажем, породах, песчаниках, и для того, чтобы его добыть, надо эти песчаники сделать разрыв, эту трещину закрепить, и после этого уже добывать, как обычный газ, обычной добычи. Але сама проблематика видобутку сланцевого газу, яка вже, так як ви кажете, тягнеться в Україні, напевно, ще з 2012-2013 року, цей напрямок роботи, він був трошки таким, скажімо, не до кінця прозорим. І, напевно, що найбільші зауваження, коли ми чогось не знаємо, тобто людина чогось не знає, не володіє інформацією, тоді вона цю нішу заповнює своїми думками, своїми домислами і так далі. Оце от основна причина того, що ми маємо на сьогоднішній день. І, звичайно ж, наша розповідь була б неповною, якби ми лишили поза увагою ще один аспект видобутку газу нетрадиційних джерел, яким так чудово спекулюють заїжджі та власні антисланцеві пропагандисти.
Отже, увага! Говоритимемо про фрекінг або гідророзрив, які б нібито мали неминуче спровокувати на місцях їх проведення суцільні землетруси. От тільки чомусь за два тижні проведення нашою знімальною групою в Пенсільванії та Огайо, де ведеться активний процес видобутку сланцевого газу із застосуванням технології фрекінгу, нас жодного разу так і не потрусили. А навіть в добряче обробленому перед початком роботи розвідувальної свердловини компанії «Shell» поблизу села Веселище на Харківщині, ані його мешканці, ані навколишніх сіл так і не дочекались жодного землетрусу. Та навіть більше. Як розповів нам голова Закутнівської сільської ради, його односельці були навіть дещо розчаровані тим, що запланований гідророзрив вже відбувся, а вони навіть не відчули цього. Ніхто... Ни один дом не развалился, как было обещано. Вода никуда не ушла. И у лысых, облезших котов не бегает. То есть, ну, все это прошло, и теперь тем людям, которые об этом говорили и верили в ту сказку, в кавычках, недобрую, им просто теперь неудобно. После этого всего. То есть все прошло нормально, никаких проблем. Пытались некоторые силы, не буду говорить какие, помешать этому всему, но у них это не получилось. The exploration production of hydrocarbons, gas and oil can and must be carried out safely in terms of both people and the environment. And this is supported by our experience over, you know, 100 years worldwide. In our view, a lot of the concerns arise because people have a lack of information. Sometimes they have some misinformation, but about what we do and how we do it. When people see us operate, when people can see how we do it, when people can see that we deliver on our promises, we find most of these concerns go away. А коли ще й з'ясовується, що сама технологія гідророзриву для фахівців, в тому числі і вітчизняних, взагалі не є чимось новим і незвіданим, та ще й застосовується у нафтогазовидобувній галузі з середини минулого століття, в тому числі і в Україні, то дійсно одразу якось незручно стає. Одним за власне невігластво, іншим – за брехню. Свого часу навіть Радянський Союз розповідав, що нібито гідророзрив взагалі був винайдений в Радянському Союзі, в тому числі в Україні, на Західній Україні. Не буду сперечатися, чи це правда, чи ні. Сполучені Штати також давно, приблизно в ті самі часи, почали його застосовувати. Але факт є, що з 70-х років гідророзрив в Україні є. І він застосовується навіть зараз, для того, щоб зробити свердловини більш продуктивними. Фрекінг, попри англійську назву, було теоретично досліджено і вперше обґрунтовано його всі параметри українськими вченими на Донбасі під час видобутку газу метану вугільних пластів. І те, що стосується взагалі цієї технології, воно не є чимось новим для України. Кожного року відбувається щонайменше 100 операцій з гідророзриву на тих самих звичайних наших свердловинах, які бурить НАК «Нафтогаз України», «Укрнафта», «Укргазвидобування» і інші компанії, які працюють вже на території України не один десяток років. И вот эти опасения, что могут произойти там какие-то динамические явления типа землетрясений и так далее, ну, я лично считаю, они маловероятны в наших условиях. Кроме отдельных областей, там, где есть какие-то геологические структуры, геологические нарушения, то там вполне возможны эти вещи. Это уже задача геологоразведки – оценить эти вещи и спрогнозировать, чтобы там работы или не велись, или же они велись с определенным соблюдением мер безопасности. Знаете, в принципе, если я вдарю по стене, то будет обязательно резонанс. Просто мой сусед, он ничего не чувствует, але резонанс он есть все равно, потому что я вдарив по стене. Я чув, що в цих там фільмах чи розказах якісь, що нібито фракінг призводив навіть у тій самій Польщі чи Україні в Балтії, Балтійська частина Польщі, де відбували, до якоїсь тектонічної активності. Імовірно, якась вірогідність цього є. Бо якщо ви щось порушуєте на великій глибині,
може якийсь резонанс, як ехо, як то кажуть, піднятись. Але чи є причина саме гідророзрив пласта, я не знаю. Тому що гідророзрив це буквально пилинка у тому великому пласті надр, де відбувається гідророзрив пласта. До більше, ніж на кілометр-півтора горизонтально пройти цим стовбуром неможливо. Тому я б сказав, що це не міф, але це чутки з дуже низьким коефіцієнтом реалії. Оскільки це спокійні, як правило, спокійні тектонічні райони, там виникнення землетрусів теж дуже маловірогідно, а якщо вони будуть виникати, це буде дуже невеличка амплітуда, і люди просто навіть це не відчують. Ризик, да, тобто або вплив на довкілля даному в результаті подібних проєктів, є розумний. В Україні, як ви знаєте, було здійснено два потужних гідророзриви. Один там в Полтавській області, JKX, а інші безпосередньо компанії Shell. От. Вони були здійснені. Результати цих гідророзривів є, наприклад, і на нашому сайті, і на сайті цих компаній. Тобто з ними можна працювати і треба працювати, вивчати їх тощо. Для гідророзриву, скажімо, в нашій компанії два роки назад, у 2013 році, на Руденковському містеріжені був проведен гідророзрив. Було зроблено 9 розривів, 9 тріщин, які були закріплені пропан. Ну, однозначно, це якби бытові якісь слухи. Не знаю, в принципі, навіть не знаю, що в принципі, як обсуждати цю тему. Землетрясіння, гідророзрив. Ніякої угрози на кожному середовищі бути не може. Це так само, якщо зрівняти автомобіль. Автомобіль же не створений для того, щоб травмувати людей. Але якщо правила вуличного руху не виконуєш, то можеш мати проблеми. Так само і з гідророзривом. Якщо виконувати всі правила і технологічні закони, то ніяких проблем не буде. Крім того, гідрозрив проводиться на великій глибині, особливо в наших умовах, це буде 3-4 кілометри. І на 3-4 кілометри ніякого до поверхності, навіть сейсмохвилі якоїсь, ми не отримаємо. Перший гідророзрив був проведений, він не розвив торпедування, 1871 році пенсіонували. З того часу в Україні на заході, в Долинському нафтогазовидобувному управлінні стоїть американська ціла станція гідророзрив, який сюди проводився. Він проводиться, давно проводиться, дуже багато в Сибірі, бо ми працювали в Сибірі, проводиться абсолютно нова технологія, не нова технологія, технологія стара. І в той же час чомусь Міністерство екології Росії, наприклад, абсолютно не переймалось тим, що на гігантській території в Західному Сибіру, там, де розташована так звана Баженовська свита, передбачається робити колосальний обсяг робіт з гідророзриву пласта для інтенсифікації видобутку нафти. Тобто там жодних проблем, жодних хвилювань населення чомусь не відчувало. А от, так би мовити, із-за того, що в Україні щось там робиться з точки зору пошукових робіт, от це вже викликало хвилювання. Тому зрозуміло, що все було шито білими нитками. 27 вересня 2014 року президент України Петро Порошенко під час зустрічі з міністром з питань торгівлі США пані Прицкер наголосив, зокрема, на важливості поглиблення взаємин у секторі енергетики і зазначив: «Ми сподіваємось на співробітництво з американськими компаніями по сланцевому газу». 21 січня 2015 року під час виступу на економічному форумі у швейцарському Давосі президент України заявив: «Я абсолютно впевнений, що за 2 роки ми станемо абсолютно енергетично незалежними від Росії». Він наголосив, що Україна має абсолютно новий шлях отримання європейського газу та вказав на технології видобутку сланцевого газу всередині країни. На жаль, поки президент країни з високих трибун проголошував про здобуття Україною енергетичної незалежності вже найближчим часом, і не в останню чергу завдяки початку промислового видобутку газу нетрадиційних джерел, найбільші компанії-інвестори остаточно втратили впевненість у перспективі розвитку своїх сланцевих проєктів. Зрозуміло, що і масована кремлівська антисланцева пропаганда, і агресивні дії Росії щодо України не додають, м'яко кажучи, оптимізму інвесторам. Втім, і сама держава чомусь не поспішає робити реальні кроки щодо поліпшення ситуації у цій галузі. Підвищення ренти на видобуток газу на початку 2015 року до 70% спровокувало скорочення видобутку вуглеводнів.
І хоча згодом, мабуть, отямившись, до Верховної Ради було внесено законопроект щодо зниження ренти на видобуток майже вдвічі, з'ясувалось, що стосуватиметься це лише нових компаній. А отже ті, хто починав сланцевий проєкт в Україні, отримали ще й такий собі додатковий бонус від законотворців, який, скоріш за все, остаточно зажене ситуацію в глухий кут невизначеності. Тож, мимоволі, при такому розкладі закрадається в голову крамольна думка. А чи не є часом більшість українських політиків та урядовців таємними членами сумнозвісного фан-клубу Джоша Фокса? Ну і на сам кінець. Ну, посудіть самі. Сполучені Штати Америки чи Канаду не назовеш якимось забитими країнами з низьким рівнем екологічної свідомості. Ну, поки. Особливо Канада. Тепер давайте собі уявимо, що якби видобуток нетрадиційного газу, де Канада і США досягли найбільших успіхів, мали дійсно негативні наслідки, то я думаю, що революція сланцевого газу захлинулась би ще десь в середині минулого десятиліття. We see the development of shale gas in Ukraine, as well as in other parts of the world, being something that will be going on again for decades worth of time. So we need to make sure we get the science right, we need to make sure we get the outreach right, and help people at a village level, at a personal level, to understand what the implications are, and then work that up to a policy level for on a national basis for countries, including Ukraine, as they consider this resource going forward. To the extent we can export it to our friends in the EU and around the world, it'll be very valuable because it will be a way of making sure that we are peacefully selling natural gas back and forth, whereas countries in the EU find themselves threatened with Russia and natural gas. And we don't want this to be something that energy is where people are fighting wars over, but it should be something that is helping to keep peace. And we actually wish the same for Ukraine and our other friends in the EU. You're much better off developing your own, having your own jobs, setting your own regulations that could be very safe and very friendly to the environment.
headed up north, and that's for sure.